Добрий день. Починаємо нашу прес-конференцію, присвячену поїздці неурядової української делегації жінок на 62-гу сесію ООН. Ідея цієї поїздки була прийнята і у вересні місяці 2017 році на Міжнародному жіночому дієвому форумі в Одесі. Цей форум організувала Асоціація жінок України «Дія». І одна із цілей нашої організації – це просування гендерної рівності. На форум ми запросили Світлану Саламатову як спікерку по гендерної рівності. І вона нам запропонувала, давайте подумаємо, куди нам поїхати, щоб взяти той досвід гендерної рівності у других країнах. І вона запропонувала поїхати в ООН. Тоді це було для нас такою казкою, бо де ООН і де ми, але все здійснилось, і у вересні був цей форум, а в березні ми вже були на 62-й сесії ООН. Ця сесія проходила з 12 березня по 23 березня в Нью-Йорку. І у складі делегації неурядової українських жінок було 17 учасниць. Всі ці учасниці очолюють або обов'язково є у громадському секторі, в громадській організації. І жінки були з різних міст України, з Києва, з Черкас, з Одеси, з Краматорська, зі Львова, з Ірпені. І 17 жінок, наші називали громадські діячки, так нашу називали делегацію. Ми 12 березня ми були в Нью-Йорку. Зараз присутні 5 учасниць нашої делегації: Світлана Саламатова, Юлія Гірзаніч, Наталія Делієва, Марія Гур'янова і Оксана Соколова. Я пропоную кожній дати слово. І щоб вони розповіли, чому вони поїхали на 62-го сесію ООН, які вони цілі прислідували і що вони привезли 62-го ООН для себе, для своєї громади та для всієї нашої країни. Оксана. Ця сесія проводилася комісією по справах жінок. І вона була присвячена правам жінок сільської, жінок і дівчат сільської місцевості. Але ж маю зазначити, що серед 450 заходів, які відбувалися на протязі 2 тижнів, чимало часу було присвячено взагалі правам жінок усього світу і взагалі діяльності неурядових громадських організацій. Ми поїхали, у нас кожна була своя мета, але ж мета делегації була, одна мета делегації була пред'явити світові українську жінку в тому образі, в якому вона є, реальна. Це не заробітчанка, це не жінка тільки з проблемами, це освічена, сучасна, працьовита жінка, яка прагне до миру, яка прагне до самореалізації і прагне досягти економічної, в тому числі, свободи. Щодо мене, мене цікавило, як вирішують жінки світу проблеми і як вони справляються з завданням освіти жінок. Я не маю на увазі обов'язково начальну освіту чи вищу освіту, ні. Це маю на увазі сучасну бізнес-освіту, сучасну освіту жінок їх громадських, з їх громадських прав, з їх предпринимательської діяльності, як жінки різних країн з різним рівнем економіки справляються з цим завданням. Що я можу відзначити? Я побачила, що взагалі питання освіти жінок, питання їх усвідомлення їх ролі
у громаді, ролі в розвитку світу недооцінена самими жінками. І хочу зазначити, що є багато програм, які націлені на просвітницьку діяльність, на доведення до жінок, що вони мають робити, щоб отримати цю фінансово-економічну свободу, що вони мають робити зі своїми правами, як вони повинні реагувати на насильницькі дії, спрямовані на них та на їх дітей, що вони мають робити задля розвитку себе, своїх родин, своїх громад та своїх країн. І можу зазначити, що, наприклад, африканські країни і другі держави представили найбільші делегації жіночі, і вони діяли дуже спільно, вони говорили голосно про свої проблеми, і хотілося б, щоб українські жінки теж об'єднувались, теж представляли свої права, теж намагались зробити свій голос у світі гучнішим. І хочу сказати, що цей досвід нашого такого першого кроку до міжнародної організації, і цей крок виявився дуже значним, великим, насправді кожна жінка цілеспрямована, має діяти заради себе, заради своєї родини. І ми маємо об'єднувати свої зусилля і навчатися. Дякую. Ріночка? Я б хотіла, щоб зараз Юля Гірзаніч, якщо можна, розповіла. В нас в рамках сесії була дуже цікава така, дуже цікавий захід, який провела саме наша делегація. І ну, от про те, яким чином і які теми були представлені. Юля, можеш розповісти? Так, дякую. Прежде всего я проговорю, что действительно для нас было очень важным представлять Украину как современную, самостоятельную, прогрессивную страну. И, естественно, таких же представить и женщин. Самостоятельных, прогрессивных, способных не только ждать, пока к ним придут, чтобы у них что-то спросить, но и самостоятельно отправиться в Нью-Йорк, чтобы заявить о своей позиции. И исходя из этого, мы и готовили наше мероприятие. В рамках двух недель сессии происходило 450 ивентов. Их готовили 8000 участников, которые приехали на это мероприятие. Абсолютно все страны мира были представлены на этом мероприятии. Украинские спикеры из 450 были на 4 мероприятиях. Одно из них было нашим. Когда мы готовились, мы внимательно изучили, какие темы будут представлены украинцами, и сделали свой вывод о том, что нам нужно рассказать о том, как выглядит сегодня Украина глазами украинок. Что мы внутри видим и что мы можем сказать о своей стране. 17 представительниц делегации были из абсолютно разных городов Украины. Были представлены Киев, Львов, Одесса, Краматорск. И, конечно, у нас была возможность рассказать об Украине с разных сторон. Начиная от вопросов внутренне перемещенных лиц и того, как эти люди справляются сейчас со своими сложностями, что изменилось за 4 года от момента, когда из Крыма выехали первые люди, и до момента, когда сейчас это уже огромное количество людей, больше 1,5 миллиона человек, и представлены уже не только Крым, но и Донецк и Луганск. И как эти люди реализованы сейчас на мирной части Украины, каким образом они себя трудоустраивают, какие они делают проекты. И, конечно, мы показали соотношение количества женских и мужских проектов в самозанятости переселенцев. Кроме этого, мы поднимали тему освобожденных территорий и женской роли в освобождении, в частности, города Краматорска. Представительницы данной организации рассказали о тех мероприятиях, которые проводил
проводила организация ПАНИ и как они участвовали в патриотическом движении города. Кроме этого, также поднимали вопрос заминированных территорий, количество сельхозземель, которые на сегодняшний день являются непригодными к использованию по причине того, что еще какой-то период времени будут проходить работы по разминированию. Кроме этого, также поднимались вопросы о микрокредитовании на селе и о том, какова роль женщины в проектах микрокредитования. Проектов действительно много. Я скажу сейчас о самых ключевых, о самых главных. Также вопросы децентрализации и роли женщин в формировании властных структур в ОТГ. Правильно, Свет? Да, если что, помогаете. Коллеги, подсказывайте, что у нас было еще интересного, что, про что нужно обязательно проговорить. Также поднимали вопрос объединения женщин, общественных организаций. В сельской местности, да, и основные только, потребности женщин в сельской местности, об отсутствии возможности объединяться, об отсутствии возможности территориально находить для себя пространство, где есть возможность решать совместно какие-то вопросы. Также среди нас был представитель музея, директор Музея национальной истории Украины, которая поднимала вопрос о важности патриотического воспитания, символики украинской воспитания сегодняшних школьников. На мероприятие нам отводилось полтора часа времени, и во время этого мероприятия мы увидели действительно искренний и живой интерес к тем историям о людях, которые мы рассказывали, к тем конкретным примерам, конкретным кейсам, которые звучали, фотографиям, видеороликам, которые рассказывали о конкретных событиях. И кроме широкого интереса к тому, как мы освещаем события от разных общественных организаций, мы увидели еще и такой важный момент, как вдохновляющая роль истории сегодняшней Украины. Мы договорились, что мы расскажем о очень важном для нас эмоциональном моменте, который произошел после нашего мероприятия. Одной из слушательниц нашего ивента была девушка из Тайваня, которая в конце мероприятия очень эмоционально, со слезами на глазах говорила о том, что для нее было очень важно услышать наше выступление, потому что теперь она понимает, насколько важно бороться за мир. Она за эти полтора часа прикоснулась к тому, как выглядит война и как выглядят последствия войны. И для нее теперь точно стало личностно важным говорить в своей стране о мире. И в этом мы видим очень большую роль, которую сейчас могут играть украинские женщины в мировом сообществе. Действительно, мы представители той части мира, где сейчас происходят очень сложные и ужасные события. И о них нужно говорить, о них нужно давать информацию, но точно так же рассказывать о том, как мы справляемся с этими ситуациями. Спасибо. Можно питання? Так, звичайно. Чи зустрічались ви там з жінками української діаспори? Так, ми мали спілкування з жінками, які проживають за кордоном, діаспорянками. В нас був прийом дуже такий, можна сказати, домашнього типу в українському домі. І це спілкування нас надихнуло, ми зрозуміли, скільки ці жінки робили на протязі 70 років останніх. Навіть тоді, коли Україна ще була незалежною, голос України в ООН звучав від цих жінок. Вони, окрім того, що зберегли нашу культуру, мову, і наразі є такими десь, мабуть, прикладом для нас, що ми не маємо права це все по горизонтальній оцій взаємодії, як жінки, просто, ну, я б сказала так, не знехтувати, бо ми вже це не робимо. Вже робляться дуже багато кроків для того, щоб йти вперед. Але треба і знати про те, що робили інші, для того, щоб розуміти, наскільки важливо і те, що робили інші. Ну, стосовно івенту, я хотіла ще додати свій особистий. В мене був доклад стосовно мого досвіду по мікрофінансуванню в сільській місцевості. І я вважаю, що те, яким чином жінки
можуть бути цікаві українські жінки, можуть бути цікаві для міжнародних фінансових, мікрофінансових фондів, це є, заслуговує уваги. Щоб ми, кожна жінка, усвідомила те, скільки вона робить, яким чином вона може допомогти сама собі стати на ноги, стати економічно незалежною. Як сьогодні от ми були на одному заході, яких останнім часом стає все більше і більше, об'єднуючих форумів. Один з чоловіків, коли відкривав форум, сказав, що ми, жінки, є носіями підприємницького духу. От дуже б хотілося, щоб ми це усвідомили, тому що насправді в кожній родині жінка робить дуже багато. І не все те, що вона робить, усвідомлюється нею як підприємницька діяльність. Насправді це поки що там якийсь рівень самозайнятості. У нас було дуже багато, окрім спілкування в рамках ООН, зустрічей поза межами. Дякуючи координації Світлани Саламатової, у нас було дуже багато зустрічей поза. І Нью-Йорком, і Вашингтон їздили, вона розповість про це. І в ту тему, про яку я розповідала, про мікрофінансування, я думаю, вона є дуже актуальною. Ми будемо всі разом її впроваджувати, розвивати. І жінки в цій темі можуть відіграти важливу роль і стати рушійною силою популяризації цієї теми в Україні. Світлана, давайте. Світлана, хай розповість. Да, давайте я... Дякую. Дуже дякую за вашу таку обширну інформацію про те дійство, в якому ми приймали всі разом участь. Я хочу зазначити ті речі, які для мене дуже важливі. По-перше, це я отримала таку нагоду узнати про те, що щорічно у ООН відбувається двотижневе дійство велике, де збираються до 8 тисяч жінок 2 роки тому від Національної ради жінок України. І завдяки Національній раді України, яка входить у ту світову діаспору, ту організацію, про яку Марина розказувала, зараз доповідала, ці жінки, організація називається «Світова федерація українських жінок». Вона об'єднує зараз 46 країн, і ми зустрілися з дівчатами, вони вже такі потужні дівчата, жінки там, і вони представляють Україну в ООН вже мінімум 30 років. Тому це дуже потужна була зустріч. І дякуючи цій зустрічі 2 роки потому, ми набули можливості сформувати розширену незалежну делегацію українських жінок ООН. І ми зробили такий перший прецедент для всіх жінок України. І ми були як лідокол. Ми відкрили цю можливість для всіх. Тому і ми показали своїм прикладом, що неможливо, звісно, можливо. 17 жінок, українок, сильних, успішних, представили міні-модель України. І це дуже було цікаво споглядати, як міні-модель розташовується на глобальній карті світу. Перше, дуже поважне, що я хотіла би зазначити, що ми в Україні набули вже такого досвіду, що ми дійсно виглядаємо дуже потужно на світовій арені. І ми набули того досвіду, який не мають на даний час інші країни світу. І ми можемо приїжджати і на рівних розмовляти з жінками світу, віддавати свій досвід і забирати свій досвід. Дійсно, це була мета нашої делегації – поїхати у світове товариство для того, щоб взяти ті приклади, успішні приклади для того, щоб можна було імплементувати їх тут, в Україні. І багато контактів ми набули, багато досвіду ми взяли, і я маю надію, що ми всі поступово це зреалізуємо тут, в Україні. Місією делегації було показати, дякую, що ви зазначили про це, місією делегації було показати успішну жінку, інше обличчя жінки-українки,
І також це відбулося, і ми дуже дякуємо. Я хочу подякувати світовому товариству і всім, хто приймав участь за всі ці роки, останні, я хочу зазначити, про 4 роки, усім, хто приймав участь у зміні іміджу, зміні репутації України у світі. Зараз ми побачили всі разом, що Україна дійсно має дуже високу і потужну репутацію у світі, але, на жаль, це на жаль, на даний час, на жаль, але думаю, що це зміниться, що ми не використовуємо цю репутацію зараз у тій, в тому широкому спектрі, як ми можемо це використовувати. Я хочу зазначити про те, що в ООН є місце кожної українці. Тому що чого ми не бачимо в ООН, у структурі ООН, ми не бачимо широкого представництва жінок України, чоловіків України і українського питання. Тому одне із завдань, яке ми ставили, коли їхали, це як завдання на наступний, як наступний крок, ми повинні що зробити разом для того, щоб ця представленість була найбільш шире, і ми, наш голос був почутний. Тому що Україна є засновником ООН, з 1946 року, і я думаю, що ми маємо там мати особливі якісь преференції або позитивні якісь моменти. Так, комітети і починати говорити, спілкуватися, і просто, щоб той досвід, який ми маємо, він також сприймався, щоб ми їхали не тільки з проблемами, що ми і продемонстрували, що ми можемо когось надихати своїм досвідом. І я так думаю, що ті кейси, які були нами презентовані, вони ну, дійсно корисні ще комусь. І оцей досвід, та мета, яку ми мали, ми це досягли. Плюс, от як Світлана сказала, ми, в принципі, зняли оцю такий бар'єр про те, що це є неможливим. Можна я додам? Ще хотілось би сказати усім жінкам України, що якщо ми можемо надихати світ, то будьте впевнені, ви можете надихати світ теж, ви можете надихати одна одну. І хочемо зазначити, хочемо вам сказати, що треба вірити в себе, треба знати, що я краща. Я можу, я маю це зробити сама. Українська жінка може набагато більше, ніж робить зараз. І будь ласка, робіть це, об'єднуйтеся. І їдьте в ООН теж, і не тільки в ООН. Представляйте Україну і вчіть світ жити щасливо. Доброго дня. В чому була особливість 62-ї сесії ООН? Ну, по-перше, 62-га сесія ООН була присвячена сільської жінки. Кожна сесія, вона присвячується темі. У 2017 році це був ринок праці для жінки. Зараз, 18-й рік, це сільська жінка, в 19-му і так далі. Хочу зазначити, і дуже багато людей плутають. Вони кажуть, що це за 62-га сесія ООН? Це 72-га Генеральна асамблея ООН. Треба тут розповісти людям, що ООН – це велика-велика країна, великий механізм. І хоч Трамп сказав у 2017 році, що це бюрократична машина, і вона вже неефективна, ми з цьому не згодні, бо ми побачили таку ефективну, на наш погляд, машину. Значить, ООН, і ви чуєте, і знаєте, і навіть не знаєте, що це відноситься до ООН. Перше, Генеральна асамблея ООН, 192 країни світу входять, країна має один голос, так. Далі, структура, секретаріат і генеральний секретар ООН. Це така виконавча гілка влади цієї країни ООН, Генеральна асамблея ООН, генеральний секретар. Ми були присутні на засіданні комітету. Антоніо Гутереш. Ось. І також і міжнародний суд, це як, скажімо так, судова гілка влади. І дуже багато комітетів. Комітетів по культурі – це ЮНЕСКО, Великий комітет – це Всесвітня
охорони здоров'я структура. І є в цій структурі комісія по правам жінок, називається вона UN Women, котра організувалася ще з 1946 році, і в цю комісію входить 45 країн. З Африки 13 країн, з Східної Європи 4 країни, з Західної Європи 8 країн, і так 45 країн. 4 роки чергує ця комісія. І, наприклад, з Східної Європи зараз 4 країни – це Боснія-Герцеговина, Латвія, Польща і Росія. Україна поки не присутня, але я думаю, що буде черга. І якщо ми так будемо часто їздити і неурядовими організаціями, і урядовими організаціями, то я думаю, у 2019-2020 році, коли будуть мінятися, то вже Україна війде і в цю комісію. Ця комісія 46-го року проводить ці сесії. Тому наша сесія UN Women 62-га сесія ООН. Ось в чому якби різниця і маленький ракурс вам, що це таке організація Об'єднаних Націй. Ще хочу зазначити, що ще в 2000 році Організація Об'єднаних Націй зібралася на одній із сесій, і вони випрацювали 17 цілей до сталого розвитку всього світу. Перша ціль – це ліквідація злиднів, друга ціль – це ліквідація голоду, третя ціль – це здоров'я і благополуччя, четверта – якісна освіта, і п'ята – це гендерна рівність. Гендерної рівності у всіх країнах приділяють дуже велику увагу. Чим вища гендерна рівність в країні, тим краще у країні ВВП, ВНП, і тим просто більш краще живе ця країна. І дуже прикро, що із 119 країн світу наша Україна, наша люба країна займає 65 місце по гендерної рівності. А перші 20 країн, котрі займають по гендерної рівності перші, ну, скажімо, сходинки, то ці країни, такі як Ірландія, Ісландія, Норвегія, Швеція, Германія, до жінок в парламенті, котрі жінки приймають рішення, їх найбільше до 50, а то і більш 50%. На жаль, нашої країни на сьогодні в нашому парламенті 11,8 жінок, але і... До речі, зараз в об'єднаних ОТГ жінок, котрі очолюють сільські ради, районні ради, їх становиться, на жаль, все менше і менше. І ми на 62-й сесії ООН побачили, що проблеми України, вони ж такі проблеми всіх країн. А це що? Дискримінація жінок, домашнє насилля, це неправильний розподіл ведення господарювання, виховання дітей. І це, якраз що я казала, це неможливість жінок в прийняття головних рішень своєї країни, в громадському секторі і в політичному секторі. І ці питання дуже піднімалися на 62-й сесії ООН. До речі, я на нашому івенті, і з якою ціллю я їхала на 62-ю сесію ООН, ну, по-перше, я вже сказала, що це подивиться, як просувають гендерну рівність в різних країнах. Але головне для мене, як голови організації громадської жіночої, як громадські організації об'єднуються, наскільки вони солідарні в других країнах, і як вони можуть впливати на ту же владу. І я побачила, зустрічалася з більшою кількістю жінок. Це були жінки з Естонії, зі Швеції, з котрими я розмовляла. І там дуже потужний жіночий рух, дуже багато громадських жіночих організацій, котрі впливають на владу, котрі є ради жінок при виконавчої влади і других підрозділів структур влади. Мені також дуже цікавило, як об'єднувати жінок і як давати той ресурс. Я побачила і була у Нью-Йорку, наприклад, є такі жіночі центри, по всім країнам роблять їх. Жіночі центри, називають їх по-різному, жіночі хаби і навіть Міністерство жіночих справ, де
Жінка може отримати консультацію, вона може там собі орендувати якесь місце, якщо він там фрілансер. Там є, наприклад, у цьому Зевінгу є і коворкінг, нетворкінг, бібліотека, кафе, кімната для дітей тимчасового перебування. Це великий такий жіночий центр. І я думаю, що нам, нашу країну, треба теж впроваджувати такі жіночі центри. І до 62-ї сесії ми їздили по селам і питали, які проблеми у жінок, і як вони, ну, як би, солідарні, як вони об'єднуються. Да ми б задоволенням, нам хоч би кімнатку якусь далі при сілі ради, або це будинки культури. І, до речі, сільська українська, не сільська, міська жінка, вона не це той код нашої країни, культура, освіта, духовність. Це все на якось, ну, все більш на жінки. Вона більш відповідальна, вона більш турбується про майбутнє своїх дітей. І жіночі хаби треба робити, і центри, громадські організації, об'єднання, жіноча солідарність. Я побачила, що Україну знають, Україну поважають, але б мені ще хотілося, щоб вони її знали не тільки тому, що у нас війна або був Чорнобиль, а щоб вони її знали по успішності нашої країни. Я, мабуть, дуже багато часу зайняла, треба ще передати слово і другим нашим делегаткам. Я хочу добавити, що комісія із прав жінок, про яку Наташа зазначила, вона входить в структурі ООН у економічну і соціальну раду. Це дуже потужна структура в ООН, і яка накопичує, в якій, яка має світовий економічний досвід позитивних кейсів. Тому я так вважаю, що потроху ми зможемо добратися до цієї ради і будемо мати доступ до великої бібліотеки економічних кейсів і приймати участь в їх реалізації і в Україні, і у світі. Два тижні ми провели у Нью-Йорку, і один день ми були у Вашингтоні. Нас зустрічало наш посол України в США Володимир Чалий зі своєю дружиною Людмилою Мазукою. Вони нам розказали дуже таку чудову, зазначили, історичний такий факт про те, що Джордж Вашингтон заснував місто Вашингтон прямо у цій будівлі української амбасади. Ну, і це дуже приємно. Показав нам ключ навіть, яким відкривали перший ключ від міста Вашингтон. Вашингтон давав аванс за землю, котре буде столицею Америки. Це був Вашингтон. У цьому приміщенні зараз знаходиться посольство наше українське в Сполучених Штатах. По суті, місто було засновано там, прямо в нашому посольстві, це так знаково. А далі ми переїхали на круглий стіл. У нас був круглий стіл, який нам з подякою до історичних якихось моментів України організувала фундація США України. Вони працюють тут на території України вже з початку незалежності України і роблять дуже багато для розбудови України, а саме у секторі економіки і секторі розбудови місцевого самоврядування. Ми зустрілися з друзями, така група є у Вашингтоні, друзі України, це представники з бізнесу, з Конгресу США, із громадського сектору, тобто сюди в ту групу входять велика кількість людей, які мають корені українські, або їх не мають, або є нашими такими симпатиками. Ми мали чудову дискусію, після цього ми переїхали до Конгресу США, нас зустрічала Мерсі Каптур, це конгресмен з великим досвідом. Вона 15-16 разів була обрана людьми, мешканцями штату Огайо. І вона сама досвідчена, одна із самих досвідчених конгресменів в Конгресі США. Також Мерсі очолює міжфракційне об'єднання у Конгресі США з українського питання, куди входить 40 конгресменів із верхньої, з нижньої палати. І дуже для нас було відкриття про те, що вперше українське питання
або конфлікт, який ми маємо зараз з нашими сусідами, об'єднав, вперше історично об'єднав республіканців і демократів в США. Тому Україна має такий, зробила позитивний свій вклад до об'єднання, але дуже високою ціною. Так про нашу поїздку в Вашингтон. Я ще хотіла додати, що Марсі Каптур має українське коріння, і чисто по-жіночому це було дуже таке також напівофіційне спілкування, в якому вона зазначала роль, знову ж таки, поваги до жінок, які в Україні є нашими бабусями наразі. Тому що якщо ми почнемо звертати увагу, акцентувати на тому, скільки праці, можливо, десь, на наш погляд, зараз неефективної, і скільки вони роблять всього задля того, щоб робили весь цей час, задля того, щоб просто годувати Україну, то, можливо, це також буде отим поштовхом, ключом до того, щоб жінка усвідомила свою важливість і роль, і, можливо, все-таки повірила в себе через те, що для того, щоб приймати участь в якихось рішеннях, потрібно в першу чергу починати вірити в себе. Про це говорив і Антоніо Гутереш на відкритті сесії, про те, що він є феміністом, можливо, десь трохи це було в жартівливій формі, але він сказав, що владу не віддають, її потрібно брати. І потрібно брати на всіх рівнях, і це був такий заклик, ми його прийняли в тому числі на свій рахунок, і основною місією по поверненню, своєю я вбачаю і думаю, що жінки підтримають мене з делегації, це донести цю думку до якомога більшої кількості українок. Наразі там кожна з нас має якусь кількість жінок, на думки яких вони впливають, і ми цю думку намагаємося донести, промотивувати їх на це. Можна ще додам? Якщо дозволите. Будь ласка. Одна фраза. Мене вразило, як люди, які поїхали з України, покинули, там стали українцями. Як вони, матері, виховують своїх українських дітей, які Україну не знають, які в Україні не були жодного разу. Як там кріпне українськість в людях. Я б хотіла, щоб у нас, наша нація, теж стала українською нацією. Не національність, а це український дух. От там ми його відчули. Як возять за десятки кілометрів в українську школу. Який там музей в Нью-Йорку, український, національний. Яка там експозиція. Дуже гарна. Як вони пестують кожну пам'ятку про Україну. Як вони хочуть об'єднання з тією Україною, за яку в них болить. Який там потужний волонтерський рух. Скільки молоді займаються допомогою і збором допомоги в Україну. І низький йому клін. І вдячність, от що я хотіла додати. І всі вони чекають результатів і нашого долучення, до вирішення тих проблем, які вони нам допомагають вирішувати. Є питання. Чи є у вас в планах знову поїхати в ООН? І з досвіду, який у вас вже є, чи може у вас, може є в якісь плани щось змінити чи додати до вашого івенту чи до поїздки? Розкажіть, будь ласка. На першу частину вашого запитання я можу сказати, що ця делегація була сформована Інститутом міжнародних справ, культурних справ, віце-президентом якої я є. І завдяки цій потужній організації, яка об'єднує 42 країни, українські жінки мали змогу у такій кількості бути присутні на сесії ООН. Тому що для того, щоб організація мала дозвіл
приймати участь у наступній сесії, організація повинна мати, громадська організація повинна мати спеціальний консультативний статус в ООН. У кожної організації є такий шанс його отримати. Кожна громадська організація українська може подати заявку, якщо ви ні, зараз немає згідно нового закону про громадське об'єднання. У нас всі організації громадські мають статус всеукраїнської. Тому кожна організація може подати заявку, пройти процедуру. Вона триває не один рік. Пройти процедуру і мати цей консультативний статус. В Україні є декілька організацій громадських, які мають цей статус, тому наступного року ми можемо розширити нашу делегацію не менш, ніж до 100 жінок. Ми зустріли делегацію з Австралії, яка була в кількості 100 жінок. Делегація з Канади була дуже потужною кількістю представлена. Тому ми також маємо цю такий шанс зробити діаспора такий прецедент. Діаспора закликала українки нас якби звертатися, навіть якщо не виходить, не з першої спроби. Реєструйтеся, намагайтеся потрапити. Чим більше нас буде, тим гучніший нас буде наш голос. Так. У кожному комітеті і комісії треба українців, українок бути. Так, це коштує багато. Коштує не дешево. Ця процедура. Процедура безкоштовна, але набути статуса постійного представника ООН це для організації, для організаційного розвитку. Якщо буде складатися стратегічний план, треба закладати. І це немалі кошти, але кошти з'являються тоді, коли ми маємо мету і розуміємо, для чого ми маємо там представительство. На меті маємо. Юля, правильно давай. Поїхати, бо запитали, чи ми маємо на меті. Ще моя організація відкрита для наступного року, і 20 місць я вважаю, що я зможу пролобіювати для нашої організації, для України. Тому я що скажу, Що? Да. Нам теж запропонували Асоціація жінок України «Дія» зареєструватися. І вони кажуть, люба громадська організація, не люба, так процедуру треба пройти. І, до речі, Асоціація жінок України «Дія» в нашій делегації неурядовій була представлена в більшості. 4 жінки з Одеси у нас були. Це ось я, Оксана Сакало, Олена Палашик і Світлана Кудрявцева. 2 представниці з Києва. Ольга Паськова, котра очолює представництво в Києві Асоціація жінок України «Дія», і Інна Міхно. І нашої організації ми такий досвід взяли. І, до речі, я ще хотіла сказати, от зараз на форумі ось була, і вони так: Наталочка, а з чим ти приїхала? Я говорю, слухайте, я приїхала, у мене у сумці, ви не представляєте, скільки візиток, з якими жінками я там зустрілася, з Швеції, з Естонії, з Канади, з Сполучених Штатів. Але я ж не підписала вже на той зустріч або на тому івенті вже якийсь контракт, договор. Це листування, це переговори, це велика праця, котрі ми прийдемо до яких результатів. І наша делегація жінок поїде досвід у Стокгольм політичний получати. І ми поїдемо ще за досвідом таких центрів в Прибалтику, в Латвію, в Естонію. Будемо далі працювати і нам будуть допомагати. І всіх дуже цікавить чомусь питання грошей. А вам дали допомогу? Вам дали гроші? Шановні, по-перше, ми не за грошами туди їхали. Ми хотіли показати, що Україна є жінки активні, яскраві, ініціативні, з громадських організацій, прагнуть цією душою, своїм серцем до покращення України не на словах, а на ділі. І то наша громадська організація так і називається «Дія». Жінки, давайте діяти. Юля ще хотіла додати. Спасибо, Наталья начала о пользе тех ивентов для нас, которые мы посещали. Действительно, было очень много полезной информации, полезных кейсов, полезных контактов, которые все мы можем брать, ими пользоваться, внедрять в деятельность громадских организаций здесь. Например, мы приводили пример очень интересного исследования, которое проводил один из американских институтов, которое было посвящено изменению роли женщин в обществе в Мексике на фоне огромной волны мужской трудовой миграции. И
Я думаю, что Украина тоже, ей есть что изучать в этом плане, изучать, с какими проблемами сталкивается женщина, как она их решает, и какие в этом есть тенденции, и каким образом женщине нужно помогать и поддерживать ее в этом вопросе. Кроме этого, конечно, было уже упомянуто огромное количество организаций, которые представляли страны Африки. Действительно, африканские женщины очень активны, они очень интересны, они очень поддерживают друг друга, они очень с огромным интересом относились к Украине и к нашей делегации. Они обменивались визитками и говорили: пожалуйста, рассказывайте нам про свой опыт, пожалуйста, нам очень интересно, а какие конкретно вы делаете проекты, что конкретно вы считаете самым успешным вашим опытом. И, например, нам очень понравилось мероприятие, на котором представляла одна из общественных организаций образовательную платформу, которая позволяет сегодня включать в обучение STEM-наукам девочек в сельской местности в африканских странах. И нам очень понравилось, что тема была не презентация платформы, а тема была, как залучать этих девчаток, как собрать этих девочек, которые находятся на огромном расстоянии, и как убедить их тому, почему им необходимо проходить это обучение. И сам ивент проходил с очень большой долей вовлечения участников в пользование платформой, в использование методических материалов. И мы готовы делиться этим опытом, рассказывать о том, как организовываются ивенты общественными организациями, почему они интересны, почему на них нужно ехать. Кроме того, также было несколько очень интересных ивентов, которые представляли представители различных министерств, министерств женок, министерств социальных вопросов из абсолютно разных стран мира. И очень интересен был опыт Балтии, представители министерств, которые говорили о том, что очень важным ресурсом для развития жизни общества является партнерство между общественными организациями и законодательными органами. О том, что и вот нас очень впечатлило то, что использовалось слово «партнерство». Совместная ответственность за то, какие в стране пишутся законы. І ми будемо об этом говорити, і ми готові ділитися цим опитом. Я хочу додати про те, що в чому унікальність була нашої делегації, в тому, що ця делегація була сформована за допомогою самофінансування. Тобто в нас, чому ми називаємося незалежними, тому що це була проєкт самофінансування, і це також є унікальним для України, тому що з цього року на сесії було декілька делегацій. Перша делегація була державна, вона була складалася з 5 осіб, яку очолила віце-прем'єр-міністр України Івана Клімпуш. Це також була делегація неурядова, яка ввійшла в склад делегації світової українського товариства. Ми там зустріли декілька голів громадських організацій українських і наша делегація. Тобто разом це було, мабуть, до 30 українок на цій сесії. Але це дуже замало, тому я маю таку призив до всіх або прохання їхати на сесію і представляти Україну більш широким товариством. Хотіла одне уточнення небольшое. Я прошу прощения. Светлана упомянула о том, что наша делегация ехала за свои деньги, и мы не были единственными, кто ехал за свои деньги. Нас очень впечатлила одна из организаций, которая поднимала вопрос беженцев. Это сирийские беженцы, это женщины, которые с какими проблемами сталкиваются они, переселяясь в другие страны. И они тоже говорили о том, что они едут за свои деньги. И для нас это очень важный посыл. Можно ехать за свои деньги и решать вопросы. Так, вопрос, пожалуйста. Расскажите, будь ласка, які були для вас особисто яскраві моменти на цій сесії? Маріночка, давай про прапор. Хотілося б розповісти, почати про те, що говорить Наталя, так трошечки збоку, про те, що в США, в Нью-Йорку, серед діаспори і серед місцевих жителів всі знають про проблеми України. Що це було видно, і те, що не потрібно взагалі деякі моменти загальні якісь, от ми там думали, що ми щось там розповімо. Всі все знають. І ми мали, в нашій делегації були дві представниці з міста Краматорськ, і ми мали
такий захід перед стінами ООН з тим прапором, який вони привезли з собою, 40-метровий прапор, який ми розгорнули перед стінами ООН. Він мав історичну таку цінність уже на сьогодні. З цим прапором дівчата організовували заходи патріотичного напрямку під час початку окупації Краматорську. І ми бачили реакцію на цей захід тих людей, які повз проходили, тих, які йшли на сесію. На машинах, сигналили, говорили про те, що support for Ukraine, тобто нас підтримують, і оцей такий посил, який ми відчули, він також давав енергію якомога більше привести досвіду і віддати свій. От. Тому це був такий яскравий момент і об'єднуючий. Моменти прапор ми розгорнули перед Білим домом. Я думаю, що зовнішня політика України цьому сприяє, щоб в дискурсі тримати українське питання на міжнародному рівні. І хочу ще додати, що генеральний секретар зазначив роль жінки в дипломатії, у тому числі, і сказав, що він це сказав, що жінка найкращий дипломат, краще, ніж чоловік. Але ж тільки 20% ООН, да, дипломатів жінок. І жінки вчені, жінки музиканти, режисери, але ж серед 33 номінантів, отримавших Оскара, 6 жінок. Він сказав, чоловік. Тому ми хочемо ще сказати, що це яскравий приклад народної дипломатії. Я хочу зауважити, Гутерреш відкрив сесію, так. Марина це сказала, що жінки владу не віддають, владу беруть. Так? І, до речі, за всю історію Організації Об'єднаних Націй жінка ні разу не була генеральним секретарем ООН. Тобто нас він призиває, але не виконує. Так чоловіки зараз так люблять, кажуть, ой, жінки такі гарні, такі відповідальні. Вони так багато працюють, вони працюють, а ми, чоловіки, все це очолюємо. Ну, але не дивлячись на це, також він сказав у своїй промові про те, що якщо Організація Об'єднаних Націй призиває світове товариство до гендерної рівності, то, по-перше, вони перші, хто повинні показати модель, як це повинно бути, і на топ-посадах в ООН є гендерна рівність. Тобто там є 50-50 у топ. Тому і своїм прикладом вони, як би їм тяжко не було, вони це показують і показують приклад для нас, для всіх, як створювати баланс у суспільстві. Вам вдячні. Я думаю, що вже мало часу, якщо ми ще вспіємо, кожна по реченню. Світочка, давай. Оксана, з Оксаною так от і закінчимо. Ну, я призываю всех женщин верить в себя. Я еще раз это повторю и говорю о том, что украинка сильная, украинка мощная, украинка умная, и украинка деятельная. Так что, девочки, вперед, не стесняемся и берем власть. Ну, я хочу сказати, доєднатися до всіх, не забирати час, що, в принципі, якщо змогли ми, зможе кожна з дієвих активних жінок з позицією брати відповідальність за якийсь хоча б, як, за якийсь участок, за себе, за свою родину. І це все можна проєктувати на більші масштаби. Долучайтеся. Ну, я повторюся, скажу, як Антонія Гутерреш, владу не віддають, владу беруть, дорогі жінки, беріть владу. І вдома, і на роботі, і в політиці, на громадському просторі. Вперед, вперед, вперед. Після такого яркого лозунга сложно что-то добавить. Ну, кроме того, что, на мой взгляд, участие в международных таких огромных мероприятиях, конечно, это возможность развивать свое собственное мышление, смотреть на мир глобально, помнить о том, что, да, мы живем внутри нашей страны, но наша страна является частью огромного мира, и мы уже часть этого мира.
Я хочу звернутися, перш за все, до представників нашої держави, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради України, до органів, до представників топ-органів місцевого самоврядування з таким меседжем і проханням об'єднатися навколо нашої ініціативи для того, щоб як можна більше українських жінок було представлено Організацією Об'єднаних Націй. Тому що, що я персонально зрозуміла після 2 тижнів ООН і великого спілкування з жінками світу, я зрозуміла одне, що Україна сьогодні може стати буферною зоною між Росією і між світовим товариством, яке побоюється, м'яко кажучи, тих активних дій з боку Росії. Якщо ми зможемо всі разом, об'єднавшись, імплементувати в Україні як можна більше жіночих ініціатив, я вважаю, що це може стати буферною зоною, і ми зможемо таким чином організуватись для того, щоб мирне середовище відбулося в Україні. Дякую. Дякуємо всім. Дякуємо за увагу.